Нічна атака на Одесу. Рашисти влучили в центр міста, саме в Свято-Преображенський собор. Ракета влучила в дах. Собор майже повністю зруйнований. Як бачите, він знаходиться за моєю спиною. Попередньо потерпілих немає. Зараз на місці працюють слідчі, рятувальники. Є можливість обвалу взагалі повністю даху, тому зараз встановлюються тимчасові конструкції і далі будуть продовжуватися слідчі дії. Віряни виносять все, що вціліло після пожежі і після влучання. Все це вони збираються зберегти для того, щоб відновити цей собор. Нічна Одеса. Андрія Больша, покажи.